Це аптечний кіоск номер 3 у 2-й міській поліклініці Тернополя. Тут отримують інсулін хворі на цукровий діабет. Фармацевт Зоя Савицька розповідає, щодня до аптеки за препаратами інсуліну звертаються близько 20 осіб. Жінка показує холодильники, в яких зберігаються ліки. І якщо є повне постачання інсуліну, що потрібно, у нас 2 заповнені холодильники. На даний момент тільки полупусті холодильники, і ми людей не можемо постачати достатньою кількістю інсулінів. Коли було багато людей, то ми обстачали і 40, і 50 людей. Зараз 1-2 чоловіка. За словами Зої Левицької, проблеми з постачанням інсуліну розпочалися 3 тижні тому. Тернополянка Марія Яворська прийшла за інсуліном для чоловіка. Потрібно інсулін короткої дії Епайдра, яку отримала згідно рецепту, і потрібно було отримати довготривалої дії, продовженої дії Лантус, який сказали, що нема надходжень коштів і підійти потрібно пізніше, а коли – невідомо. Ірина Хмель не може отримати інсулін для хворого батька. Він же хворіє 22 роки і кожен місяць сполучає інсулін. Зараз на даний момент немає, тож місяць часу він не може отримати. У Тернопільській області 4900 інсулінозалежних хворих. На річну закупівлю цього препарату держава виділила 16 мільйонів. Це 40% від необхідної суми. Не вистачає ще 18 мільйонів. На відшкодування вартості безкоштовного інсуліну для 1109 хворих, які проживають у Тернополі, потрібно 11 мільйонів. Каже начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Богайчук. На сьогоднішній день у нас немає проблем з іншими районами, тому що, як правило, кожен район, коли приймав бюджет, або коли там вносили зміни до бюджету, сесії районної ради приймали рішення і чи на півроку, чи на квартал, що дофінансовували саме по цій програмі. Тому у нас єдине є сьогодні найбільше назвернення – це по місту Тернополю. І десь я мав розмову із начальником відділу охорони здоров'я, і з міським головою. Сьогодні йде питання про те, що все ж таки от загальна сума 11 мільйонів, яка необхідна для того, щоб забезпечити хворих, ми їм дали 5, а ще 6 мільйонів треба додати з міського бюджету, щоб забезпечити саме такий контингент хворих і забезпечити хворих інсуліном. Багато є звернень з того приводу, що люди не всі отримують. І дуже важливо те, щоб тих 40%, ще 60% мало би дофінансувати якраз саме місто Тернополь, саме бюджет міста Тернополь. Заступник начальника відділу охорони здоров'я з економічних питань Тернопільської міськради Мирослава Тарнавська називає іншу цифру – 8 мільйонів. Стільки, за її словами, потрібно, щоб міська рада відшкодувала свою частку вартості препаратів інсуліну. З державного бюджету нам виділено 4 мільйони гривень на відшкодування вартості відпущених аптеками інсулінів. По наших обрахунках мінімальна потреба буде складати 13,5 мільйонів. Відповідно, на міською радою на сьогодні вже виділено 900 тисяч для за рахунок залишків минулорічних залишків субвенції. Необхідно ще виділити кошти в сумі 8 мільйонів гривень. Це дуже значна сума. Це для міського бюджету це є дуже велика значна сума. І ми вважаємо, що оскільки це в першу чергу є завдання держави, забезпечення інсулінами, інсулінозалежних хворих. Тому ми зверталися в Кабінет міністрів, ми зверталися в міністерство, ми зверталися, міська рада зверталася у всі інстанції про те, щоб хоча б частково ця сума була покрита за рахунок коштів державного бюджету. На сьогоднішній день міською радою знову прийнято, буде прийнято рішення і є домовленість з аптеками на про відпис інсуліну на 1 мільйон гривень. Але 1 мільйон – це дуже маленька сума і вона аптеки вже майже вичерпали цей 1 мільйон. Анжела Шова, Любов Гадомська, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини.